довго і щасливо, в радості і печалі, піклуючись одне про одного. Так, ми досі віримо в ідеальне кохання. Життя стає цікавішим. Чи вистачить тисячі хвилин, щоб сказати «я люблю тебе»? Чи вистачить тисячі повідомлень? Лайф дарує послугу «Лайф для двох». Цілих 1000 хвилин і 1000 смс кожного місяця, цілий рік. Замовляйте та не обмежуйте спілкування. Лайф. Життя стає цікавішим. We are combinations, creations of the world. Nature's mace is in your hand. Life's connected, innovate and expand. Ми не перші, хто поєднав неможливе. Але перші, хто зробив це в мобільному зв'язку України. Ваш номер в мережі Life єдиний, як для контракту, так і для передоплати. Life. Життя стає цікавішим. Мобільний зв'язок від Life. Життя стає цікавішим.